Ізмаїл Рамазанов щомісяця ходить на акції протесту під посольство Росії. Тут він підтримує жертв насильницьких зникнень у Криму та їх родичів. Чоловік і сам колишній політв'язень Кремля, тому не з чуток знає, що така підтримка вкрай важлива. Я хотів би подякувати Кримсосу, які був час, коли вони підтримували мою сім'ю і мене в тому числі, коли мене також незаконно катували, да, фактично піддали під тортурам і потім незаконно позбавили волі. І я дякую їм за їх боротьбу, що вони вже восьмий рік поспіль фактично розповідають про те, що відбувається в Криму, підтримують сім'ї політв'язнів. 59-та акція мала назву «Катування часом». Її учасники під стінами посольства влаштували перформанс. Окупанти не проводять своє розслідування цих випадків, не проводять пошук жертв насильницьких зникнень, піддають залякуванню родичів і свідків цих жахливих діянь. І сьогоднішня акція покликана показати ті страждання, які відчувають на собі родичі викрадених. Вони відчувають повну зневіру, вони відчувають вічі, вони відчувають невизначеність, бо пройшло 5, в деяких випадках 7 років, відколи їх рідні втратили зв'язок з ними. Мета акції – не дати забути українському суспільству про жертв насильницьких зникнень в Криму та про ті страждання, яких російська влада завдала їх близьким. На відміну від політв'язнів, про долі яких ми частково знаємо, ми знаємо, що їх незаконно тримають в неволі, ми знаємо, де вони знаходяться. Ми іноді можемо зв'язатися з ними, листуватися. Але на відміну від політв'язнів, про насильно викрадених хлопців, ми не знаємо нічого. Як вже спікер сказав, що фактично розслідування саме окупаційної влади своїх же злочинів, вони ніяк не розслідуються. Із 2014 року жертвами насильницьких зникнень в окупованому Криму стали 44 людини. Пізніше 19 знайшли живими, 3 в містах Несвободи, одного екстрадували, 6 було знайдено мертвими. Про долю 15 людей досі нічого не відомо. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васильович, Орест Понад, телеканал «Центральний».